20 автобусів, які закупили перевізники, вони на сьогодні стоять і не їздять. Причини дві. Перша причина – це водії. На сьогодні в місті Хмельницькому не вистачає 270 водіїв тільки на громадський транспорт. Ви уявіть собі, якби ми мали таку кількість водіїв, як би можна було закрити транспортну мережу Хмельницького, під яку зараз фактично є транспорт. І друга проблема – це економіка, тому що собівартість проїзду в великому автобусі, вона в рази більша, ніж в маршрутці. Бо це більш комфортний транспорт, це більш дорогий транспорт. Це комплексна проблема. Це комплексна проблема, тому що місто на сьогоднішній день не молоде, воно забудовувалося 18-19 столітті, і центральна частина міста, вона на сьогоднішній день є дуже вузька для того транспорту, який в нас на сьогодні є в місті. Це як громадський транспорт, так і приватний транспорт. Кількість одиниць рухомого складу, яка припадає навіть на центральній вулиці міста, не дає можливість нашим дорогам, по суті, в певні години справлятися з даним потоком транспорту.